Привіт! Хочу показати вам своє замовлення, яке я зробила в магазині Мило Опт. Прийшло упаковано в такій коробці. Попередньо я її відкрила. А тепер подивимося, що там всередині. Так. Це є у нас прайс з цінами і з замовленим товаром. Це ацетиловий спирт, тут його 50 грам, вказана країна-виробник і термін придатності. Тут у нас молочна кислота 80%, країна-виробник Бельгія, 100 мл і термін придатності також вказаний. Так, упаковано в пластиковому темному бутилочці. Це у нас є бутилочка для крему 50 мл. Взяла, мабуть, одну попробувати. Зараз подивимося. Ось такі соусники на 30 мл. Так. Це у нас Таурин. Країна-виробник США. І от тут є 10 грам, і вказаний також термін придатності. Тут у нас пальмове масло. Його тут вага 900 грам, країна-виробник Малайзія. І дійсний до 19-го року. Тут у нас ще одне пальмове масло, також до 19-го року, країна-виробник Малайзія. І також на цьому пакетику є вітамін Е, 20 мл, країна-виробник Польща. Ось так ось у нас в такому зіп-пакеті стеаринова кислота. Тут її є 1 кг. Країна-виробник Україна. Ось, добре запакована, не просипана. І тут у нас лимонна кислота, також 1 кг. Країна-виробник Україна, дійсно, до 19-го року. Також добре закрите, нічого не просипано. І масло персикової кісточки, 1 літр. Країна-виробник Німеччина, дійсно, до 19-го року. Плотно закрито кришечкою. Не пролито. От і все замовлення, яке я зробила в магазині Мило Опт. Всім дякую.